Софіївська Борщагівка. Колись це було просто велике село за Київською кільцевою дорогою. Зараз офіційно також село, проте кількість селян у ньому стрімко зростає. Важко визначити, яка чисельність мешканців тут на сьогодні. Орієнтовно десь 40-50 тисяч. Але це далеко не межа, адже по генеральному плану передбачається зростання населення до 115 тисяч осіб. З них 100 тисяч проживатимуть у житлових комплексах з багатоповерховою забудовою. Один з них – Софія Резиденс, ми докладно оглянемо у цьому фільмі. Маршрут моїх вечірніх прогулянок майже завжди пролягає вулицею Яблуневою, вздовж головних воріт житлового комплексу Софія Резиденс. Рік тому, навіть трохи більше, на початку травня 2019-го, у мене був час та натхнення зняти відео, присвячене Софії Резиденс, посилання на яке ви зараз можете бачити у верхній частині екрану. Відтоді багато чого змінилося. Комплекс будується, будинки здаються до експлуатації, заселяються, облаштовується прибудинкова територія. Хочу нагадати, що рік тому необмежена будівельна огорожа площа комплексу складалася лише з будинків по вулиці Яблуневі 15 та проспекту Мартинова 2, 4 і 6. І в такому стані комплекс можна побачити досі на карті Google. Реальність набагато динамічніша, тому зараз будівельна огорожа змістилася за наступний ряд будинків. І кожен відвідувач може оглянути номери 1, 3, 5, 7, 8, 9 та 10 по проспекту Мартинова на власні очі. Що, власне, і будемо робити далі. Там, де зараз стоять Шкода та прицеп, минулого року була огорожа. Газонів як таких ще не існувало. Висадження дерев та кущів перебувало на початковому етапі. У будинку по проспекту Мартинова 3, який ви зараз бачите на екрані, рік тому ще тривали фасадні роботи. На даний час він уже обжитий. Дорога і тротуар старанно викладені бруківкою. Перший поверх заповнюється комерцією. Характерна риса як Софії Резиденс, так і всієї забудови від Мартинова загалом – це увага до дрібних деталей. Починаючи від якості виконання фасадних робіт і до облаштування газонів, доріжок, елементів ландшафтного дизайну. Все робиться, так би мовити, по-хазяйськи, як для себе. Далеко не всі забудовники навколишніх житлових комплексів переймаються деталями. Дійсно, на висоті побудовані неподалік житлові комплекси «Щасливий» та «Волошковий». Щодо Софіївської Слобідки, хай пробачать мене архітектори та дизайнери цього житлового комплексу, але коли заходиш на її прибудинкові території, таке відчуття дежавю, щось на зразок модифікованого Бекінью ССА. Контраст із розташованою буквально поруч Софією від Мартинова разючий, одразу кидається у вічі. Двір будинків по проспекту Мартинова 6, 8, 10 та 12 милує око вишуканістю у проєктуванні та реалізації. Тут навіть трансформатор не виглядає як будинок заможної людини з крутим ландшафтним дизайном навколо. Дитячі майданчики типові. Цей у дворі будинку по проспекту Мартинова 6, 8, 10, 12 виглядає так само, ніби його перенесли з дворів по Амосово-Толстого житлового комплексу Софія Сіті. Це не значить, що вони якісь не такі. Вони класні своєю універсальністю, бо однаково підходять до різних за класом ЖК. Я деякий час жив у Польщі, і, на мою особисту думку, польським дитячим майданчикам на нових ощадлях дуже далеко до наших в новобудовах. І не тільки у мартинівських новобудовах. До речі, кілька років тому я робив окреме відео як про сам ЖК Софія Сіті, так і про його дитячі майданчики, посилання на які ви можете побачити зараз угорі. А також вони будуть доступні в кінці цього відео. Двір будинків по проспекту Мартинова 1 та 3 захищений самими будинками як від вулиці Яблуневої, де зараз перед фасадом першого будинку знаходиться кінцева зупинка 904 маршруту до станції метро Виставковий центр, так і від самого проспекту Мартинова, а точніше головного в'їзду до житлового комплексу. Особливістю цього двору є наявність штучної водойми з невеликим водоспадом. Рослинність зелених зон висаджена не так давно, або цієї весни, або в кінці минулого року. Проте це зроблено якісно і зі смаком. Видно, що на зеленині забудовник не заощаджує. Наступний двір – будинків по проспекту Мартинова 5, 7 та 9. Він реалізований на зразок двору, який вже бачили раніше, по проспекту Мартинова 6, 8, 10 та 12. Якщо глянути з цього ракурсу,
такі ж фасади, хіба що нема арочного проїзду. Такі ж ліхтарі, бруківки на тротуарах та дорозі, доглянуті зелені насадження, дитячий майданчик. Частина території поки що перекрита будівельною огорожею. Дизайн дитячих майданчиків цього двору має виражену спортивно-космічну спрямованість. Тематика дитячих майданчиків у передніх дворів дещо інша. Тут космопорт, у сусідньому дворі – річковий вокзал. Проблему зовнішніх блоків кондиціонерів на фасадах забудовник намагається вирішити, наскільки це можливо. Проте наші люди не були б нашими людьми, якби все одно не натикали кондиціонери, як їм заманеться. Знімаючи відео, я натрапив на групу місцевих мешканців та їх гостя. Вони виявилися настільки колоритними особистостями, що я просто не міг не поділитися їхніми роздумами з глядачами. Хлопці, вибачайте, що потрапили в YouTube, але ви самі напросилися вас відзняти. Ну, скажіть пару слів. А, це відео? Ми зараз розкажемо багато. А що вам розказати? Тільки діти не буде, що розказати. І інтерв'ю приймете? Давайте. А що ви хочете? Абсолютно все, що завгодно. Нам тут дуже подобається, тут дуже класний район. Я взагалі живу на Боголюбова. Це мій товариш живе тут. Це ще один мій товариш, теж тут живе. Дуже круто. Ми взагалі вирішили випити пива. Рекламу ми не робимо. Взагалі життя прекрасне, тільки дуже жарко. Правда? Крайте, вже можна книжку написати. Двір по Яблуневі 15 Мартинова 2 – найстаріший у комплексі, якщо слово «найстаріший» тут доречно використовувати. Фактично, це візитівка Софії Резиденс. Він є першим, що потрапляє в поле зору відвідувачів комплексу або просто сторонніх перехожих. Його ретельно доглядають, тому до облаштування території у мене жодних запитань немає. Тут все на висоті. Як можемо бачити, догляд та полив газонів, зелених насаджень здійснюється постійно. Чистота доріжок також ідеальна. За рік зміну гіршу сторону я не помітив, скоріше навпаки. Дерева та кущі підросли, додалося ще трохи нових. Єдине, що викликало запитання, чому не працює фонтан. У літню спеку він би не завадив. Територія комплексу огороджена. В'їзні ворота дещо пафосні, проте оскільки Софія Резиденс позиціонується як ЖК класу комфорт, а фасади декоровані елементами класичного стилю, тут умісні понти на зразок борщагівського варіанту бранденбурзьких воріт. Тепер кілька слів про мінуси. Ну як же без них. Перше. Літаки. До карантину ще кілька хвилин прямо над в'їзними воротами на невеликій висоті заходили на посадку всі літаки, що летять до аеропорту Київ імені Сікорського. В народі називаного «жуляни». Від воріт до початку злітної смуги рівно 3 кілометри. Як кому, а мені б не хотілося жити вздовж ліса до аеропорту. На жаль, літаки іноді падають. По-друге, школи та садки. Для тих, у кого діти шкільного віку – це проблема. Навколо шкіл немає. Коли побудують школу в резиденції і чи вистачатиме в ній місць для всіх бажаючих – питання поки що відкрите. Найближча приватна гімназія у ЖК «Софія Сіті», і вона далеко не всім по кишені, особливо, якщо дитина не одна. По-третє, і це стосується всіх житлових комплексів Софіївської борщагівки. Ранковий трафік у напрямку Києву. Кільцева щоранку щільно закаркована, тому поїздка громадським транспортом у напрямку метро – ще те задоволення. На цьому варто зупинитися. Дякую всім тим, хто додивився мою творчість аж до цієї хвилини. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, висловлюйте побажання щодо формату відео. Сподіваюся, якщо буде час і натхнення, знімати і надалі огляди про інші житлові комплекси на передмістях Києва.